прогноз погоди на середу, 15 березня. Схід сонця 6 година 2 хвилини. Захід 17 година 59 хвилин. Місяць у Скорпіоні 18 місячна доба. За народним календарем 15 березня вшановується пам'ять священомученика Федота Киренейського. З давніх часів по цьому дню дивилися, яким буде літо. Якщо дме теплий вітер, то чекали теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то влітку тепла не буде. А якщо зранку зарядить дощ, то лити буде все літо. І хоча погода ще може бути достатньо холодною, з цього дня закінчуються стійкі морози. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 13 в Миколаєві був зафіксований у 1987 році, а найвищий – плюс 19,9 у 2002 році. А ось якою буде погода 15 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 березня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Уночі можливий дрібний дощ. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 763 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – плюс 4 градуси, а в день – плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 9 градусів. Це був прогноз погоди.